Останнім часом почастішали повідомлення про кібератаки. Напередодні хакери напали на інформаційні ресурси координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Перед тим атаки зазнав великий київський дата-центр. Ще раніше Монобанк, ну а про Київстар ви її самі пам'ятаєте. Про війну у кіберпросторі далі говоримо із заступником керівника урядової команди реагування на комп'ютерні надзвичайні події Євгенієм Брикціним. Пане Євгене, я вас вітаю. Доброго дня. По-перше, кібератак дійсно стало більше, чи просто почали атакувати публічні сервіси, і ми їх краще бачимо? Кібератак дійсно стає більше. В принципі, інтенсивність за час повномасштабного вторгнення залишається високою. Так, наприклад, у 2022 році нами було зареєстровано та опрацьовано 2200 інцидентів, у 2023 році 2500. А в цьому році вже тільки за січень місяць нами опрацьовано 400 інцидентів, 9 з яких є критичного та високого рівня. Тобто ми бачимо тенденцію до збільшення кібероперацій проти України, і це можна пов'язати з тим, що влада РФ і штатні хакери РФ військові, вони активно почали залучати, як і було прогнозовано, до проведення кібероперацій проти України хакерських кримінальних груп, які знаходяться у Росії, та комерційні компанії, які ведуть бізнес у сфері кібербезпеки. Тобто Росія якось краще налагодила мобілізацію отакого ресурсу для атак на Україну в кіберпросторі. Вони посилилися в цьому напрямку? Так, вони посилилися в цьому напрямку. Вони залучають групи, які колись були лише фінансово мотивованими. Ми бачимо нові актори, які раніше займалися лише фінансовими операціями, викрадення коштів, вимаганням. Зараз вони проводять операції з кібершпіонажу і допомагають штатним хакерам РФ. А яка мета у цих останніх атак? Київський дата-центр, координаційний штаб, Монобанк. Це ж здебільшого були оці DDoS-атаки, так? Вони просто паралізували роботу сервісів на певний час. Чи це тільки те, що знову ж таки ми бачили, що воно не працює? Це тільки те, що ми бачили. Взагалі можна поділити ціль їх атак на три основні напрямки. Перший напрямок, от як DDoS-атаки або деструктивні дії, це проводиться з метою зупинити роботу компаній, зупинити їх бізнес-процеси, що за собою веде втрату коштів, втрату репутацію і всі виходячі з цього проблеми. Іншим основним напрямком є кібершпіонаж. Зрозуміло, що під час війни потрібні розвіддані. І ми бачимо, кожен тиждень ми фіксуємо по декілька масових розсилок. Розсилають на всіх, на державні органи, на комерційні компанії, на критичну інфраструктуру, на військових. Розсилають листи з вірусами з метою викрадення даних електронної пошти, доступів до логінів і паролів до інформаційних мереж, викрадення чутливих документів. Як мінімум 7 різних великих груп працюють над кіберопераціями з кібершпіонажу щодо українського кіберсектору. Так? І третім, не менш важливим, є фінансова мотивація. Ми бачимо, як я вже сказав, що з весни 2023 року активно включилися групи, які займаються фінансовими операціями, викрадення коштів як і простих громадян, так і великих компаній. І кожен тиждень мільйони гривень таким чином йдуть на рахунки, які належать російським хакерам. Нічого собі. А як людям себе від цього убезпечити? Тобто ми всі знаємо, що не можна відкривати на електронній пошті, коли тобі приходить лист, якийсь незрозумілий вкладення, та, або якийсь документ, якщо туди прикріплений. Але, можливо, зараз вже є більш хитрі способи отакого грабунку людей або викрадення їхніх даних? Способи залишаються такими ж самими постійними, нічого нового не вигадують. Це розсилка фішингових сторінок, розсилка ШПЗ і банальне шахрайство, коли за допомогою соціальної інженерії у людей виманюють дані їх карток або
роблять так, що вони переводять свої гроші на шахрайські рахунки. Звичайним людям потрібно, громадянам потрібно просто покращувати свої навички кібергігієни. Благо, дуже багато є інформації в інтернеті, як і у комерційних компаній, так і у державних. Наприклад, є гарний ресурс, курс з кібергігієни на освіта Дія на сайті Дії. Тому потрібно просто покращувати свої навички і бути пильним. А для компаній потрібно виконувати базові рекомендації. Наприклад, у нас на сайті є така гарна стаття, яка називається «Як бути відповідальним та втримати кіберфронт», де ми на основі аналізу сотні інцидентів, пов'язаних з різними хакерськими угрупуваннями, які атакують Росію, зробили 12 кроків, виконання яких зможе звести до мінімуму успішну реалізацію кібератак на великі мережі корпорацій та організацій. І, звичайно, ми в цьому, як урядова команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події, можемо допомогти як консультативно, так і практично. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. З нами був Євген Бриксін, заступник керівника урядової команди реагування на комп'ютерні надзвичайні події.